Усім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію нашого будівництва. Колись тут було поле, а сьогодні стоїть наш будинок. На каналі вже створила плейлист з нашим будівництвом від початку і до кінця. Як ми все будували, як ми мучилися, будуємо самі, з нуля, повністю робили все самі, деколи допомагали друзі, родина. Тобто фундамент, коробка, дах, вікна, двері, внутрішні роботи робимо все самі. Ми розділили своє будівництво на етапи. Спершу фундамент почали, пізніше ми збирали гроші, коробку і так далі, так далі. І поступово, етап за етапом, ми йшли до своєї цілі. На сьогоднішній день дуже багато вже пройдено. Сьогодні ми вже на етапі внутрішніх робіт, а саме в тій серії ми робимо самі ліжка. Тому, якщо ми для когось станемо натхненням, ми будемо дуже раді. І ні в якому разі ми не призиваємо робити так, як ми, тому що це тільки наша історія. Ну що ж, поїхали працювати і занурюватися в робочу рутину. І так, наш перший поверх знов перетворюється на майстерню якусь. Так, все винесли, звідси диван винесли знов цей. І ось так Вася закупив вже матеріал сьогодні. Ламелі купив ДСП. Ось так, брус купив. Купив такі заглушки до ламелів. І є ще ніжки до ліжок. Ось, вже починаю робити самі ліжка, але тканина приїде завтра. Тому поки що корпус буде. Ось так. Супер. Так, ось це боковина. Так, 40 см знизу, так буде? Угу. Буде починатися ліжко. Матрас. Ось ця боковина буде така. Яка є висота цієї боковини? Це ж не боковина називається, це по-другому якось називається. Головник чи? Ага. Угу. 1,20 м? Так. Ага, окей. Моя подружка випікає ось такий хліб на заквасті. Шикарний рецепт. Також буду в неї вчитися. Вася просто його обожнює. Вона знає, що Васину любов до цього хліба постійно йому напікає. Клас. Так, я вже її приготувала насіння. Так, оце все запакувала, насортувала і також їй передам. Ось так. Стільки в мене лишнього. І їй добре, і мені добре. Воно, щоб не пропадало. Сижу собі і п'ю цю каву 25 Coffee Roasters і бавлюся з Нічкою. Нічка на мене нападає. Нічка! Нападає на мене, хоче зі мною бавитися. Ми підібрали каву з такою кислинкою, я люблю таке. І ніби якісь такі фруктові нотки. Ось так, мені здається. Ну, прямо п'ю, якісь відкриваю для себе нові смаки. Так. І мрію вже про дитячі ліжка. Вирішили перше робити Андрію, тому що Вася каже, ага, зараз роблю перше Яні, Яна скаже, ні, то щось не то, що я казала, і вирішив, що перше робить Андрію. Андрію все пролізе. Це пацан, так що йому можна зробити навіть те, що він не просив, він навіть того і не замітить, а з Яною такий номер не пройде. Тому спершу, каже, я зроблю для Андрія, нехай Яна гляне, там замітки, які зробить, зауваження зробить, я вже тоді все врахую в наступному ліжку і їй зроблю. Ось таким методом ми пішли. А то вона, дивись, як надривається до мене. Нічулін. Нічка. Хоче бавитися зі мною. Це мама нашої Любочки. Хто пам'ятає? Вася на будівництво взяв такий пилосос. Такий будівельний, вже серйозний такий. Такий діловий. Це БУ. Пилосос, але без нього неможливо на будівництві. Хоче бавитися, моя киця-миця, хоче бавитися. Це мама нашої Любочки. До речі, ці собаки, які покусали нашу Любочку, їх не стало. Ми так зрозуміли, що господарі цього будинку кудись їх діли, або я не знаю, що вони з ними зробили. Я щось і не хочу взнавати, але їх вже немає. Така сумна історія з нашою Любочкою вийшла. Так, у нас лишилась Нічка. Все, зараз тато прийде і буде нам робити. Пішов до сусіда, допомогти виставити йому трап в душ. Він хоче плитку покласти і не знаю, як почати, не знаю, як виставити трап. І ось так. Вася, вроді, приїхав з роботи, вроді би хоче щось вдома робити, але так не виходить. Весь час кудись бігає. Я тако сижу, п'ю каву і його чекаю. Ну, ось так зараз у нас. Так, все, прийшов мій коханий. І давай зав'ю.
Вечір другого вечора. Вже робить мені грядку. Та, сонце? Колись я такі грядки робив. У тебе вже, правда, сонце, око дергається, коли я тобі кажу, що треба грядки робити на весну. Я ніяких грядок робити не буду. А хто буде? Цей рік це точно не буду робити. Мурчик, не будеш? Будеш. Коханий, будеш. Будеш. Прошлий рік півроку потратив на твої грядки, в теплиці. Подивись на мене, сонце. Ну, я знаю, що я дивитися не буду. Я в твої очі, бо я знаю, що... Мурчик, ще на другий рік треба буде ще одну тепличку зробити. Після пенсії. Бідний мій коханий. Яка пенсія? Тобі тільки 40 років. Мурчик. Тобі ще до пенсії, як... Яка наступає в 80 чи 70. То, якої в тебе ніколи не буде. Оця пенсія. Все, Мурчаночек, ти в мене молодець. Так, нам привезли вже тканину сьогодні, так що в нас діла вже підуть швидше. Тільки я так перелякала, скажу, що це за... Перше подумала, що лице. Ось лице. Так, там 2 рулончика заховані. Я ж не буду розпаковувати, пізніше покажу. Так, все, скоро підуть діла. Ось так. Нічки віддала подушку. Вона собі тут спить біля каміна. Ось так. Нормально. Мій коханий любить такий процес. Але щоб я його не знімала, він не хоче, щоб я його знімала. Про Мурчик не хоче, я тебе знімала. Все, тоді я йду щось далі робити, а ти далі все собі тут. Тепер буде моя робота. Начіпляти ці ламелі. Так. На тобі. Сідаємо тут на цілий вечір роботи. Тако не пам'ятаю, так? Отак. Угу. О, а що, бачиш? Що, всі ми не з'їли? Ні. Мені не лучше.
скелет вийшов. Все, а завтра будемо шити. Треба витягнути машинку. Будемо щось штопати. Вася буде стріляти. Нічки скотч причепився, біжить. Нічулька. Будеш знати. Нічка. Така чорна, що її не видно. Та, Нічулька. Красунька. Нічка. Нічка. Ми тут думаємо боковину. Мало бути тако квадратиками. Але Андрій каже, я хочу на другу стіну поставити це ліжко. А ми ж виміряли на другу стіну. А в нього розетки там. І ось я кажу, я йому тут вирішу на розетки. Так, ми тут приміряємо і думаємо. Матрас вже кинули і думаємо. Так. І було б добре, якби отак йому ці всі квадратики лишити. Але ми пішли, подивилися, він каже, ні, я на ту стіну хочу і все. Коротше, в нас тепер несостиковка, виходить. І шкода, як ми йому такого обріжемо. Получається, що нам такого треба на весь квадрат різати, тільки, виходить, оця штука буде. І все. Ну, по ціну, понятно, нормально буде. Бо Яні ми зробимо нормально. Правда, сонце? Я на таку висоту лишу. Яні десь таку висоту треба лишити, тому що чого? Тому що подушки закриють це все і лишиться знову чуть-чуть квадратика. Розумієш? А Андрію як? Андрію, виходить так, або ти йому реально вирізаєш тут на розетки. Ну ладно, це я вже шуткую. Ну так виходить, сонце. Ладно, все, бо вже пізна ніч, в мене вже голова не варить. Все, залишаємо це на завтра. Відпочиваємо. Ідемо лягати спати, бо вже дуже пізно. А так дуже гарно буде виглядати. Ось так буде виглядати. Висота для нього якраз. Є європейський стандарт, якийсь американський там є. Ми дивились азіатський. Там взагалі азіатський дуже низько, європейський щось таке посерединці, а американський ще вищий. Ну, ми взяли якби європейське, щось таке. Ну і під Андрієві ноги, бо я не буде нижче ліжко. Сидимо і думаю, може дійсно один квадратик деліт нажати. Що ми тільки тут не придумаємо. Ну, ладно, все. Або оболтати його на тамту стіну. Ні, ми його не болтаємо. Все, хай собі там сам робить, я вже туди не лізу, хай собі сам вирішує. 2 метри. Так, ми в Андрія в кімнаті, ні. Ми спочатку планували на цю стіну отак ліжко. Так, але він тут собі сам нахімічив свою якби кімнату, сам облаштовував і не послухав мене, і тепер в нього проблеми. І він хоче якби сюди. Ну, це неправильно, якби на шторну. Що це має бути? Ну, вже окей. Вже хай буде як є. Ну, значить, виходить. А ця розетка там мусить бути. Ліжко отако закінчується. Угу. Так, вже вночі не думається. Так, вже вечір, Вася вже заснув. Я йому записку тут лишу. Зранку стане, побачить. Я написала, сонечко, дуже круте ліжко вийшло, я придивилась. Реально зацінила, пішла туди-сюди, покрутилася. І дуже гарно виглядає, супер. Все, завтра обтягуємо тканиною. Клас. Такий у нас знов бардак. Все винесли і знову тут зробили майстерню. Тому тут ще не вішала ні шторів, нічого такого, бо я знала, що так буде. Тому що тут робиться все зразу. І зал, і кухня, і коридор. Воно все взаємопов'язане. Тому що це відкрита місцевість, і тому так довго це все. Ну нічого. Все, спати, пішли спати. У Вася ще всякі самонарізи. Ось на такі дрібниці йде дуже багато ще грошей. Яких не видно. Воно ж якби його не видно, але його потрібно. І гроші тю-тю. Так що
всякі дрібниці також треба враховувати. Так, а ми продовжаємо. Вася сьогодні мені крутить гіпсокартон, бо в понеділок я вже буду шпаклювати. Ось тут, і він готує мені. Поїхав зараз в магазин, ось не хватило нам того куска. Слава Богу, що це таке село, де є і будівельні магазини, і господарські такі магазини, і продуктових магазинів є пару штук. Не обов'язково навіть нам зараз в місто їхати, Вася все отут бере. Ось це він мені зараз докручує, а я витягую зараз машинку і буду шити тканину на ліжко. Якось так ми продовжуємо. Сьогодні субота, ми вирішили так попрацювати собі. І цю справу зробити, і ліжко зробити. Витягла я свою машинку стареньку, мою чайку, мою любов. Це моя перша машинка. Так, їй років стільки мені десь. Ну, може, трішки вона молодша, ладно. Це ця машинка, на якій я навчилася шити. Вона мені дуже дорога, ця машинка, хоча вона дуже погано шиє. Вона вже вийшла якби з ладу, але я віддам ще й на фабрику, на латчику. Ще хай налаштує. Але все рівно, з часом я куплю собі нову машинку. І оверлок купила. Але зараз мені треба прямострочну машину, тому я її беру. Надіюсь, вона пошиє мені ту тканину. Не знаю, зараз будемо дивитися. Так, в нас тут орудує місцева банда. Завелися шкідники в нас. Ось. Главарь банди. А це от підсобник. Вони працюють завжди в парі. Один стає на шухері, а друге на столі. Краде щось. Банда. Банда. Плюшка. Ти плюшка моя маленька, плюшандра. Ти моя красоточка така. Так що всім бажаю такої банди. Кізі, яка я класна банда. Місцева банда моя. Нічка, куди ти вилізла на білосніжний матрас? А ну, бігом злазь. Так я ж на матрасник не купила. Треба замовити буде. Нічого з тим пістолетиком не буде. Неможливо з ним зробити. А можливо зробити тільки з... Ідем по шнурку. Ідем. І вуаля! Компресор. Все. Так, ось тканина Андрія і Яни. Треба починати кроїти. Поїхали. Рулики Так, пришиваєш. розкроїли. Рулики пришиваєш кожних 30, ні? Попробуй. Короче, не знаю з цієї тканини, як вона себе поводить. Вона трошки може подаватися. Да, Так, оце мені зараз шити, так? Да? Угу. так. Зрозуміла? Потім, А потім накроїти ці потім рулики. і цю зшиваємо. Всю разом зшиваємо, потім ти ж не шиєш. Так. Угу. Але потім треба, щоб зійшлись оці всі канти, знаєш? Гроші В них подушечки. зшиваєш тут, а? Так. Потім там раз, два, три. По 31,5 чпок. Зразу. Ні. Спочатку це шиєш. Я перша шию, потім будуть рулики, добре? Да. Угу. 125 сантиметрів другий шов. Це от пришиваєш. Угу. А це
25 сантиметрів. Добре, давай так, все, я починаю з першого шва і поїхали далі. Я включаю компресор. Кожен там 31 сантиметр такі ролики роблю. Все потім буду це все стягувати. Так, трошки я заставила Васю переробляти. Ми зняли ще двоєчку. Одним словом, оця боковушка буде тільки на двоєчці, бо то трошки було занадто дуте. Для мужиків. Для мужика я трошки забаркувала, він буде, я кажу, як принцеса. І ось так посадка така буде ледве-ледве видно. Отак і ми захотіли. Тому що, некрасиво мені було. Одним словом, я заставила трохи Васю переробити. От Яні вже можна зробити більш таке дуте, а коли хлопці, я щось не побачила. Так мені здалося, що треба більш так, менше тих, як то кажуть, рюшок. Ось так. І то Яна, вона не любить такого теж, вона теж любить дуже прості форми. Тому так, отак, тут наш шнурок, потім це все в натяжку йде. Ось тако натягується. І поролон тільки двоєчка. Вже на боковину ми дамо там 4, напевно, да, сонце дамо? А може і більше дамо, побачимо. 4 досиш? Угу. Патрони закінчились? Нашила я боковинку цю. Залишилося її тепер натягнути. Давай я потримаю тут.
Так, невже б ми її натягнемо, га? Так, ладненько. Натягнемо? Ну все. Супер. Так, тут ми робили сонце, то ми четвірку, да? Тут робили на боковинці цій. Ой, а що ж я його боковинкою називаю? Може не боковинка? По-російськи зголов'я, по-українськи я щось не знаю. Не знаю, як це називається. Так, добренько, все, я ложу камеру і, коханий, і допомагаю тобі натягувати. Вроді би так непогано вийшло. Ще ні, тут ось щось не дуже. Але зараз, да, сонце, то ваше якась зморшечка. Всі зморшки гладяться. Розумієш, не любить ласку. Диви. Оп, і воно все розходиться. Це завжди ми прикалувалися. Каже, гладиш, і воно зморшки розходяться. Ну, все будемо знати. Ну все, чітко. Так, ще зараз флизелін пристріляється. Я 2 дні не могла пошити, бо я поламала всі голки. Вася сьогодні поїхав, купив мені такі дорогі голки. І я все пошила. Про сонце? Вся причина була в голках. Я думала, що моя машинка не витягне. Ні, не діло в машинці було, а було діло в голці. Взяли таку дорогу голку за 40 гривень. І нею одною пошила всі, можна сказати, все пошила. Ми вже купили вент-труби на кухню, на кінець-то. Вже до кухні, коли будемо робити кухню, вже тоді покажу все. І вуаля. І ще Яні треба буде робити. Яні, Вася вже зробив коробку. Вона нижча, ніж Андрія. Все, Вася вже просверлив дирки там. Зараз буде кріпити, але це буде кріпити в Андрія в кімнаті. Хочу окремо винести в боковину і саме ліжко. Ну, я так дивлюсь, вроді непогано вийшло. Є там такі ще моменти, які би я поправила, але вроді непогано. Ну, я рада, що ми взялися і зробили. Насправді все дуже швидко робиться. Вася таке ліжко робить за вечір, нічого там тяжкого немає. Просто в мене поламалися голки, і я кілька вечорів не могла йому пошити, і тому так це затягнулося довго. А насправді все набагато швидше. Нічого страшного немає там, нема що боятися. Кіно взяти, зробити. Так, ми перекинули приблизно, ну дуже грубо, так прям грубо-грубо, що десь така економія нам до 10 тисяч гривень. Десь така в нас економія. Ну, це дуже грубо. Це зовсім не точно. Ну, що можу сказати? Ми не пожаліли, що ми зробили. Ну, ось такий висновок. Так, занесли ліжко до Андрія. Зараз Вася тут буде все скручувати на місці. У нього ж навіть підоконника немає. Ну, поки що і не буде. Вже ми десь на весну. Буде от погано мені на цій стороні, ну, але по-другому ніяк. Ми все-таки планували, що буде тако от стояти. Так, у нас так виглядає. Зима де? Тут, ця сторона. Але ми ще не купили йому цей наматрасник, і постілі в нього немає. На старій він спав. Вау, шикарно. І
І ще треба йому купити подушки, в нього немає подушок взагалі. Так що, ще Це подушки йому. четверка, який поролон нам там дали. Якраз четвірка трошки цей, та виступає. Треба враховувати. Та, на другий раз врахуєш. І можна трошечки втоплювати матрас, бачиш? Так. Але королівська, да? Ну, Андрій, ти будеш спати як король цього разу, га? Шикарно, реально шикарно. З нього вставати приємно, Та лягати приємно. Та. Я останні роки 3 вже на землі сплю. Та, він 3 роки на землі спить. Ну все життя хоче. А ми з Васі весь час спимо, непонятно на чому. От він спав на такому матрасі, на підлозі. Ще там підстеляв собі такий, що теж кусок матраса, ось так він спав. Мучився, бідний. Ми купимо, Андрій, тобі подушку. В нього немає ні подушки, в нього немає. Нормально можна. Верніше, в нього є подушка, але вона така стара, що я вже йому сюди не дам. Ми купимо йому нову, на матрасник купимо, постельку купимо нову йому. Андрій, правда? Будеш в мене як Правда, тільки так. король. Клас. Ну, ось так у нас вийшло. Так, Яні ми трошки зробимо по-другому. В неї буде вища боковинка. Не буде також, що вона штори буде підпирати. Ну, йому так треба, тому що він не згідний на цю стіну. Ну, все, я не буду мішати. І йому тому так низенька така боковина вийшла. Із-за тих розеток, йому дуже їх треба. Так що ось так виходить. Я дуже рада, що зараз зробимо Яні і вже можемо зі спокійною совістю приступати до кухні. Бо воно мені було так все недобре, так тривожно було. Діти непонятно на чому сплять, а ми тут кухню собі робимо. І все. І воно мені... Вони вже самі сказали, що це таке має бути. Спини в нас болять. Супер. Мені сподобалось, як ми зробили. Мені здається, що можна було нижче трошечки опустити ще матрас.